Вітаю вас! В ефірі наша постійна рубрика «Батьківський чат». І сьогодні у нас в гостях сімейний психолог, кандидат психологічних наук Наталія Гаєвська. Вітаю вас! Отож, сьогодні тема нашої розмови про те, як сприймати своє тіло під час вагітності. Пані Наталія, от зараз в суспільстві побутує такий культ красивого тіла, і дуже багато жінок насправді бояться вагітніти, власне, через те, що їхнє тіло буде виглядати якось не так. Як поставитись до цього з позитивного боку? Що порадите? Так, дійсно, в нашому сучасному світі культ красивого тіла, культ успішної людини є надзвичайно чимось важливим. І досить часто це саме те, що зупиняє жінок від вагітності і лякає, власне, материнством. На мою думку, насправді тут немає чого боятися абсолютно. Справа в тому, що всі зміни, які відбуваються жінкою, вони є фізіологічними, вони є абсолютно нормальними і вони є повністю природніми. Якщо жінка орієнтується тільки на кар'єру, орієнтується тільки на свою успішність, звичайно, що це якби непоганий варіант, варіант самореалізації, але тим не менше, ніяка жінка не може відчувати себе достатньо самореалізованою, якщо вона не реалізувала себе в материнстві. На жаль, ми досить часто боїмося тих змін, які можуть бути з нашим тілом. Жінка може боятися того, що вона розповніє, що в неї з'являться розтяжки. Вона перестане бути красивою і привабливою в першу чергу для свого партнера. І, власне, це той страх, який найбільше лякає, який найбільше там сидить всередині жінки і заставляє її поводити себе так, як вона себе і поводить. Зажиматися, втікати від своєї материнської ролі, боятися вагітніти. І тим самим часом може привести жінку і до неврозу. В основі цього страху лежить, власне, невпевненість жінки, невпевненість в самій собі і невпевненість в тому, що її можуть любити просто так. Просто глибша проблема. Так, однозначно. Однозначно. Яка проявляється вже під час вагітності. Однозначно, що це набагато глибша проблема, і вона стосується, власне, самооцінки жінки, тобто самосприйняття жінки. Наскільки я сама себе сприймаю такою, яка я є, наскільки я сама сприймаю своє тіло таким, яким воно є. І чи я дозволяю собі змінюватися, і чи я буду приймати ці зміни, які зі мною відбуваються. І тут, де, звісно, треба буде трошечки попрацювати з собою, зі своєю власною самооцінкою, наскільки я приймаю себе іншою, наскільки я приймаю свої зміни. І це далеко не завжди зміни на гірше. Жінка, яка є, по-перше, вагітна, потім жінка, яка її народила, вона насправді є більш навіть привабливішою для чоловіків, чим та жінка, яка не мала дітей. Це бо це дослідження, які проводилися. Так, це дослідження, які проводилися американським університетом. І насправді жінкам немає чого боятися. І уникаючи, не даючи собі можливості відчути і вагітність, і материнство, жінка насправді дуже сильно себе обділяє. Якщо колись наші предки вважали красивими жінок, які мають по 5-10 дітей, які такі повнотілі, рум'яні, то зараз стандарти краси чомусь змінились. Це дійсно дуже цікаве запитання, і напевно, що тут мова йде не лише про норми краси, а про те, що змінилося життя в цілому. Змінилися цінності, змінилися пріоритети. І якщо раніше жінка була більше залежною від чоловіка, більше було таких патріархальних цінностей, і взагалі був патріархальний уклад життя, і відповідно, що залишалося жінці? Роль мами, роль такої берегині. І це було нормально. І, в принципі, багато що для жінки було закрито. Зокрема, ті ж самісінькі якісь там кар'єрні здобутки. Про це, власне, навіть ніхто і не думав. То зараз, коли жінка має набагато більше можливостей, вона вже так якби зважує для себе. А чого я хочу більше? Закривати себе в сім'ї, закривати себе для сім'ї, точніше. Чи, можливо, я хочу реалізувати себе і в кар'єрі, і реалізувати себе, можливо, ще в якихось речах. І часто жінка обирає між одним і між іншим. І досить часто це є не на користь власне сім'ї, сімейних цінностей. Власне, тому і з'явилися такі параметри краси, які дозволяють жінці бути не лише відчувати себе красивою, а за допомогою свого тіла, за допомогою свого самосприйняття реалізовуватися. На
напрям Child Free? Як він зародився і чому він стає дедалі популярнішим? Напрямок Child Free зародився в минулому столітті в західному суспільстві, зокрема в американському суспільстві, в Північній Америці. І в першу чергу він сповідує цінності людей, які вирішили добровільно відмовитися від дітей. Тобто це ті чоловіки і ті жінки, які вирішили, що материнство і батьківство – це, власне, не для них. І це замінюється чимось зовсім іншим. Замінюється тою ж самою кар'єрою, замінюється подорожами, замінюється якимось хобі. Тобто це люди, які вирішили, що вони є поза дітей, їм є це не потрібно. Сказати, чи це добре, чи це погано, напевно, що буде складно, тому що кожен є вільний обирати те, що він вважає за потрібне. От, на мою думку, мабуть, що ці люди трошечки обмежують себе, обмежують, власне, в тих відчуттях, в тих емоціях, які може дати дитина і, відповідно, які може дати батьківство. І на завершення, що ви порадили вагітним жінкам, які от спостерігають за собою в дзеркалі, і їм, можливо, щось подобається, щось ні. Ви, як психолог, які поради їм дали, щоб полюбити себе такою, як є, і справді отримати радість від цієї вагітності, від цього стану? Чим побільше часу проводьте з тими людьми, які дійсно вам приносять задоволення. Займіться якимось тим, тою справою, яка приносить вам задоволення. Це може бути ваше хобі. Не варто піддаватися якимось забобонам, типу того, що вагітним жінкам не можна в'язати, не можна вишивати. Це не більше, не менше, як забобони. Займайтеся тим, що вам приносить задоволення. Подобається вам вишивати? Вишивайте. І я так пригадую, коли мала народитися моя друга донька, я вишила дуже таку красиву вишиванку, і все було прекрасно, все було добре, ніяких ускладнень не було. Так що на власному досвіді можу сказати, що вишивання, по-перше, заспокоює, по-друге, ви вже собі уявляєте, як ця вишиванка там буде виглядати на тому, для кого ви її робите, і, відповідно, це заспокоює. Саме головне, щоб ви знаходилися в дуже такому гармонічному стані. Якщо є можливість раніше піти в декрет, ніж це якби заплановано, було б дуже добре. Постарайтеся цей час зайняти тими справами, які для вас є, власне, дуже такими приємними і корисними. Багато вагітних жінок, особливо зараз, надають перевагу подорожам. Також прислухайтеся до себе. Не копіюйте повністю своїх знайомих, своїх друзів. Якщо ви відчуваєте, що вам більше хочеться бути вдома, бути разом зі своїми рідними, краще зробити це. Якщо ви відчуваєте, що десь мені хочеться кудись поїхати, подивитися, в мене є повно сил, в мене є повно енергії, і у вас є можливості, звичайно, що дозволяєте собі такі речі. Насолоджуйтеся цією зрілістю, насолоджуйтеся тим, що у вас буде зараз абсолютно інший статус. І це насправді класно. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, у нас в гостях була психолог Наталія Гаєвська. Дивіться нас далі. Це була рубрика «Батьківський чат».